За минулу добу російсько-окупаційні війська 38 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось 25 випадків порушення режиму припинення вогню. В Павлополі та Новотроїцькому протисил антитерористичної операції бойовики застосували стрілецьку зброю та гранатомети. Поруч з Красногорівкою вогонь вели з мінометів калібру 82 мм. В районах Тарамчука, Одяного та Лаківки – з мінометів 120-го калібру. А по укріпленнях Збройних сил України Гнутовому обстріли тривали з кулеметів та мінометів обох калібрів. В Старогнатівці режим тиші, порушення з озброєння БМП. А в Широкіному, окрім цього, зі стрілецької зброї, гранатометів, мінометів та ствольної артилерії 120-го та 152-го калібрів. На Донецькому напрямку відбулось 8 випадків відкриття вогню в бік українських позицій. По захисниках Опетного вогонь вели зі стрілецької зброї, в Луганському – з озброєння БМП, а в напрямках Троїцького, Верхньоторецького та Кам'янки окупанти задіяли стрілецьку зброю, кулемети та гранатомети. Різні зразки озброєння, зокрема міномети калібру 82 мм, противник використовував також в Зайцевому і Авдіївці. На Луганському напрямку зафіксовано 5 провокацій проти сил антитерористичної операції. У напрямку Новоолександрівки російсько-окупаційні війська використовували протитанкові ракетні комплекси, а в Лопаскіному та Кримському – гранатомети різних систем. Укріплення українських воїнів в Троїцькому було піддано обстрілам з мінометів калібру 82 мм, а в Новозванівці – з мінометів 120-го калібру.